Летіть імунізовані. У столиці запрацював пункт вакцинації просто в аеропорту. Що треба мати при собі, щоб отримати щеплення, та який препарат пропонують? Аби лише не дистанційка. У Німеччині стартував новий навчальний рік. До чого готуватися школярам та вчителям, та чому вони ладні дотримуватися будь-яких умов? Гроші на старість. Урядовці дедалі активніше закликають українців самим накопичувати собі на пенсію. Куди нести кошти та як зробити механізм безпечним? Особливості приватно-державних відносин. На Прикарпатті руйнується пам'ятка архітектури, бо її власник про неї забув. Чому не згадує і держава? Особливий на смак. Що обов'язково треба спробувати відпочивальникам на Кіпрі та які страви можна скуштувати лише в цій країні? Ексклюзив від наших кореспондентів. Події України та світу дізнаєтесь в подробицях в студії Катерина Лисенко. Вітаю! Вакцинуватися проти коронавірусу в аеропорту та одразу отримати довідку, яка звільняє від самоізоляції та проходження обов'язкового ПЛР-тесту. І все це без черг за лічені хвилини. В Україні вже два летовища, це у Львові та у Києві, відкрили у терміналах пункти щеплення. Олександр Васильченко поїхав у столичний аеропорт Сікорського та дізнався у пасажирів їхнє ставлення до ініціативи. Прилетів чи відлітаєш, вакцинуйся. Відтепер у аеропорту Київ укол проти ковіду можна отримати просто у терміналі. Утім, черг із охочих щепитися наразі немає. Більшість туристів, які сьогодні повернулися з курортів, запевняють, для них це не актуально. Хтось уже отримав ін'єкцію, а хтось записався у центр імунізації. А ми вже вакциновані. Як же б ми їхали, якби не вакциновані? Ви знали, що на території аеропорту можна вакцинуватися? Ні, не знав. А взагалі хотіли б зробити, але зробили? Я вже вакцинував. Ну, ми записувалися на безплатну вакцинацію. То ми чекаємо, ну, я думаю, зараз буквально 3-5 днів ми підемо вакцинуватися. Утім, вакцинуватися тут можуть не тільки туристи, а й усі охочі. Пункт працює з 17 до 22. Тут вакцинують? Мені позвонили, сообщили. Щоб зробити щеплення, треба мати паспорт та ідентифікаційний код. Це в разі, якщо у людини не повністю заповнена електронна картка. Через програму Хелсі лікар перевірить декларацію з сімейним лікарем, а також внесе дані про вакцинацію. Може просто прийти і заповнити відповідну згоду, відповісти на відповідні питання, щоб протестувати, чи стан його здоров'я дозволяє йому пройти вакцинацію. І без всяких проблем ми його вакцинуємо. Після цього ми можемо роздрукувати сертифікат про те, що він пройшов вакцинацію. І крім того, це все, вся інформація фіксується в електронній карточці пацієнта. Щеплення роблять в аеропорту Київ препаратом CoronaVac. Без попередніх записів і в порядку живої черги. Одразу після першої дози тут можна отримати відповідну довідку. І вона дасть право при поверненні з-за кордону не йти на самоізоляцію і не здавати ПЛР-тест. Олександр Васильченко, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал «Інтер». Майже 80 тисяч українців щепилися проти коронавірусу минулої доби. Повністю вакцинованих побільшало на 28 тисяч. Водночас ковідна статистика вже традиційно на вихідних йде на спад. На сьогодні маємо понад 6 сотень нових хворих. При цьому тестів зробили порівняно небагато – 33 тисячі українців. В антилідерах за поширенням хвороби – Херсонська область. Також високий приріст інфікованих на Дніпропетровщині, Одещині та у Києві. А от чи запроваджувати в Україні привілеї для імунізованих, у Міністерстві охорони здоров'я обіцяють вирішити це у вересні. Урядовці не виключають, що довідка про щеплення або тест можуть стати обов'язковими при відвідинах публічних заходів в кінотеатрах та в ресторанах. Водночас в опозиції зауважують, що більшість людей бояться щепитися через недовіру до вакцини. Треба, в першу чергу, повисити довіру до вакцини. У людей там неразбериха полная с тем, какую вакцину принимают в Европе, какую не принимают. И в целом это все породило колоссальное недоверие к власти по поводу вакцинирования. И решающим здесь фактором должно быть то, чтобы наша страна сама производила вакцину. И когда директор завода, работники, производящие вакцину, будут вакцинироваться, медики, тогда возникнет доверие. А вот эти ограничительные меры, они, конечно, еще больше раздраконят людей.
Пасажирський автобус перекинувся у Туреччині. Загинули 15 людей, ще 17 травмувалися. Аварія сталася на автобані Балыкесир на заході країни. Попередньо автобус здійснював маневр на швидкості 95 км на годину, і водій не впорався з кермуванням. На дорозі лишився гальмівний слід завдовжки 40 метрів. Поранених пасажирів доправили до 5 найближчих лікарень. Тривають слідчі дії. Місія українських рятувальників триває у Греції. На рахунку наших пожежників два врятованих села. Вони не дали вогню поглинути села Спатарі та Метохи. Нагадаю, у п'ятницю 100 українських вогнеборців вилетіло до Греції на допомогу іноземним колегам. В Україні беруть масштабні лісові пожежі. Через аномальну спеку вогонь неконтрольований. Найбільше потерпає острів Евія. Там уже шостий день не можуть загасити полум'я. Понад 2000 жителів довелося евакуювати. Заощаджую на старість з молоду. Уже за півтора року цей заклад для українців може стати обов'язковим. Уряд планує запровадити накопичувальну пенсію для бюджетників. За задумом, 4% податку із заробітної плати осідатиме на рахунку працівника. Як на цю ініціативу реагують українці та чи готові відкладати собі на пенсію більше? Про це дивіться далі. Готуй, як то кажуть, сани влітку і про старість дбай за молоду. Відкладати гроші на свою пенсію експерти радять вже сьогодні. І неважливо, який маєте трудовий стаж та зарплату, оскільки пенсія завжди в заручниках інфляції. Та з'їдає виплати, і вони, як наслідок, мінімальні. А причин щонайменше дві, і одна з них – чималий сектор тіньової економіки. Зараз для того, щоб зменшити дефіцит пенсійного фонду, треба або виводити економіку з тіні. Ну дивіться, сьогодні в нас в працездатному віці 18 мільйонів населення. Єдиний соціальний внесок сплачує 11,5 мільйонів. На 12,2 мільйона пенсіонерів. Зрозуміли арифметику, так? Причому з тих 11,5 мільйонів 4 мільйони сплачують єдиний соціальний внесок з мінімальної заробітної платні. Оце називається економіка в тіні. Друга – старіння нації. Українці дедалі менше народжують і частіше їдуть на заробітки за кордон. А солідарна система, що діє в Україні від початку незалежності, передбачає фінансування пенсіонерів за рахунок тих, хто працює зараз. Тож перейти до другого рівня пенсійного забезпечення країні рано чи пізно доведеться, запевняють експерти. В Україні ця система повинна була запроваджена ще обов'язково ще 2007 року. Але постійно вона відкладається. Постійно не на часі, постійно немає грошей. Питання основне полягає в тому, де взяти, які джерела будуть фінансування, формування цієї пенсії. Спочатку це передбачало, що це будуть гроші, які відраховуються на соціальний захист, тобто ЄСВ так званий, буде розщеплятися, і частина його буде йти на накопичувальну пенсію. Але пенсійний фонд волає, що в нього немає грошей. Пенсійний фонд щороку звітує про багатомільярдний дефіцит. Із січня по березень 2021-го держава була змушена дотувати 7,5 мільярдів гривень на потреби українських пенсіонерів. Тож, якщо відкладати частину єдиного соціального внеску, який наповнює пенсійний фонд, не дозволяє бюджет країни, можна запровадити додатковий податок для накопичення. Утім, на таке навантаження для бізнесу досі не наважився жоден уряд. Тож українці мають змогу заощадити лише добровільно. В Україні близько 60 недержавних пенсійних фондів, і їхніми послугами вже користуються трохи менше як мільйон громадян. Хоча з 2023 року, за задумом уряду, більшість бюджетників матимуть другий рівень пенсійного забезпечення. Щоправда, звідки надходитимуть гроші на накопичення та які саме фонди їх зберігатимуть, ще невідомо. Той так званий пілотний проєкт, що пропонує Шмигаль, він абсолютно спокійно піде по відношенню до державних чиновників, по відношенню до бюджетників, ті, що сьогодні і так отримують заробітну платню з бюджету. Ну, я думаю, що він навряд чи зможе бути розповсюджений на весь бізнес в Україні, тому що це зменшить надходження і в місцеві податки, і місцеві бюджети, і в пенсійний фонд. Цей проєкт має стати тестовим для України перед загальним запровадженням накопичувальної системи. Утім, більшість українців радше покладуть гроші під матрац, аніж у фонд. Адже старше покоління має досвід економічної нестабільності 90-х, падіння банків у нульових та стрибок долара у 2014-му. Не довіряю. Не довіряю. Ні страховки ніякої, нічого від цього. Я просто знаю кілька випадків таких, що людям виходити на пенсію, у мене родственниця, вона вложила гроші.
И оказалось, муж ее нормально вложил в другую компанию, а она не пролетела. 10 лет проплатила и все. Інше ставлення до накопичувальної системи у молоді, їй вони довіряють більше. Хоча й зізнаються, про пенсію ще не думають. Не вникала в це питання. Я нещодавно тільки задумалась про подушку безпеки. Планую, просто що немає конкретного якогось фонду чи установи, де б я думала це робити. Та рано, ще молодий, але мені ще до пенсії треба ще далеко. Ну, скільки там зараз пенсія? 3-2 тисячі, ну це разві гроші. Вже відкладаєте? Ну, да, да, да. Потому что рассчитывать на государство как-то не слишком безопасно. І вже Нацкомісія з цінних паперів та фондового ринку попередньо підрахувала ефект від запровадження в Україні накопичувальної системи. До 2030 року вдасться акумулювати 477 мільярдів гривень, а відповідні соціальні пакети першими поширять на вчителів та військових. Лариса Зубенко, Віталій Коваленко, Володимир Самченко. Подробиці телеканал Інтер. Олімпійські ігри в Токіо офіційно завершені. Сьогодні розіграли останні медалі та провели церемонію закриття. Олімпійський прапор урочисто передали мерії Парижа. Французька столиця – правонаступниця спортивних ігор у 2024-му. Загалом учасники Олімпіади повезли цьогоріч додому 339 комплектів нагород. Перемогу в загальному заліку здобули американці. Другу і третю сходинки посіли Китай та Японія. Наша українська збірна на 44-му місці у скарбничці українських спортсменів 19 медалей. На передовій знову неспокійно, маємо втрати. Один військовий загинув та ще двоє зазнали поранень унаслідок ворожих обстрілів. Стан одного із бійців дуже важкий. Від ранку противник уже двічі порушував режим припинення вогню і забороненої зброї гатив поблизу Світлодарська та Золотого. Докладніше про ситуацію з передовою наш Ігор Левинок. З 7-ї до 5-ї ранку противник працює по наших позиціях. Луганщина. Армійці розповідають, окопна війна не припиняється ні на день. Підступна і виснажлива. Це коли тиша раптом уривається і можна легко зловити кулю. Снайпери працюють, і дуже небезпечно, ліпше не висовуватись, дуже акуратно. Тож, коли йдеться про якесь там перемир'я, бійці лише іронічно посміхаються. А насправді, кажуть, тут зовсім не до сміху. Щодня, а особливо щоночі, відбувається таке перемир'я, що його чують за декілька кілометрів. Переважно стрілкотня, переважно такі, і цей, ну, міномети працюють. Ворога видивляються наші армійці. Позиційна війна така. Вчасно помітив активність супротивника, устиг урятуватися. Дав адекватну відповідь. Звичайно. Ми даємо відповідь тоді, коли є стрільба, ведеться прицільно по наших позиціях. А коли ведеться хаотичний вогонь, це я не вважаю, що є за потрібним давати їм відповідь, витрачати БК і просто показувати свої вогневі засоби та свої позиції. В окопах нас зустрічає Максим, каже, ворог поки що принишк. На тому боці ротація. Про себе розповідає. Двійко дітей родом із Донбасу. Працював геодезистом у Покровську, аж доки до його рідного краю не вдерся ворог. Максим зізнається, тоді чимало його знайомих стали на бік агресора. Повірили пропаганді з телевізора. Телевізора насмотрився. Тому ж саме в Лисичанську там був випадок такий, бабушка там какая-то, от що ви приїхали там на наш Донбас. Я говорю, подождіть, це мій Донбас, я тут живу. Поруч із Максимом службу несе Андрій. Він родом зі Львівщини, служив у поліції уже рік як у окопах. За свій вчинок Андрій не шкодує, в армії здобув бойового досвіду. А ще загострилося почуття справедливості. Буде перемога все одно за нами, але потім, щоб відбудувати той Донбас, наприклад, відбудувати, відновити, тільки на одне розміновування, що тут часу піде. Ну, то ж за то ніхто не думає. Тому, от. Аж тут люди живуть, тут їм жити треба. Армійці кажуть, війна забирає багато сил, здоров'я не додає, от тільки жага до перемоги не слабшає. Адже на неї хлопці віддали надто багато, щоб не поступатися жодними принципами. Із Луганщини Ігор Левинок, Сергій Дубінін, Олег Зубов. Подробиці телеканал Інтер. Після тривалої хвороби з життя пішов відомий український художник Олександр Ройтбурт, директор Одеського художнього музею, депутат обласної ради. Йому було 59. Прощання з митцем відбудеться попередньо 11-12 серпня. Про творчий та кар'єрний шлях Олександра Ройтбурта розкажуть наші кореспонденти.
Олександр Ройтбурт помер на 60-му році життя. Причиною стали захворювання, які активізувалися після коронавірусу. Це був один з найвідоміших сучасних художників України. Його картини виставлені в світових музеях. Друзі знали про хворобу, але не думали, що це може статися так раптово. Мені кажеться, він не спугався болезні і продовжував ходити на роботу, і продовжував займатися до останнього моменту. Ну, тобто там дірка від того, що його не буде рядом з нами, вона ніким і ніяк, і, мабуть, ніколи не виконана. Ройтбурда знають не лише як митця, але й як успішного менеджера у галузі культури. Останні кілька років він очолював Одеський художній музей, як розповідають друзі, вивів його на абсолютно новий рівень. У раніше забутий усіма заклад, тепер буквально стоять черги. До цього в музеї виходилось так, що виставляли сплошні художники Союзу художників. Це десь 90-ті роки в кращому випадку, або там 80-ті. Саша представил в экспозиции концептуалистов, трансавангардистов, акціоністів, все, що називається сьогодні contemporary art. Сам Олександр ось так описував своє призначення 2 роки тому в інтерв'ю журналістам. Для мене хороший музей – це музей, який, а, розкриває потенціал своєї колекції, б, є хабом городським, продуцирує смисли, место, куда ходят, место, которое расширяет наши знания об искусстве, о культуре. Хотелось бы, чтобы нашлись люди, которые поддержат этот уровень. И память о Саше будет как о, я не знаю, как о новом основателе, потому что он создал этот как бы музей заново. Это важно. Сьогодні в усьому світі згадують Олександра Ройтбурда, згадують його надбання, яке залишилось, зокрема, у вигляді сотень картин, написаних в авторському стилі митця. Я завжди запам'ятаю його добрі очі, завжди наповнені гумором, його посмішку, його дуже цінні поради, які він вмів давати так, щоб нікого не образити. Від ранку одесити несуть до музею квіти. Тут повідомили, попередньо прощання з Олександром Ройтбурдом відбудеться 11 чи 12 серпня. Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин, подробиці, телеканал «Інтер», Одеса. Не стало сьогодні відомого продюсера та журналіста Дмитра Харитонова. Колишній генпродюсер одного з українських телеканалів помер на 55-му році життя. Про це повідомили його друзі, однак причина смерті поки невідома. Знову школа, знову маски і тести. У кількох землях Німеччини розпочався новий навчальний рік, уже другий в умовах пандемії. Які заходи безпеки запроваджують у закладах освіти, щоб діти не хворіли на коронавірус? Тетяна Логунова розкаже. Спочатку короткий інструктаж, а вже потім заняття за розкладом. У гімназії міста Росток навчальний рік розпочався з роз'яснення нових правил поведінки. Заклад повністю відмовився від дистанційної та гібридної форми навчання. Натомість ставку зробили на маски та тести. Учні повинні бути в масках в класі та на перервах, коли вони виходять в коридор. Зону відпочинку ми розділили на кілька частин, щоб діти не збиралися великими компаніями. Ну і, звісно, всі мають тестуватися. Дітей перевірятимуть на коронавірус 2 рази на тиждень, принаймні на початку навчального року, аби переконатися, що ніхто з учнів не привіз хворобу з відпочинку на закордонних курортах. Ми попросили усіх принести підтвердження від батьків, що вони не відвідували країни, які належать до зони підвищеного ризику, або у разі, якщо вони там були, довідку про звільнення від карантину. Учні дотримуватися нових правил готові, бо за минулий рік їм вже набридло дистанційне навчання. Це так чудово знову всіх бачити. Ми всі протестовані і можемо сидіти поруч, спілкуватися. Розслаблятися не варто. Ми ж знаємо про швидке поширення штаму Дельта. Тому і маски, і тести мають бути. А ще має бути свіже повітря. Класи у школах провітрюватимуть кожні 15 хвилин. Додатково ще встановлять і мобільні системи фільтрації повітря. На їх закупівлю уряд Німеччини виділив 200 мільйонів євро.
Ну а учнів старших класів закликають ще й вакцинуватися. Кілька днів тому уряд Німеччини дозволив щепити дітей віком від 12 років. Попри те, що комісія з вакцинації не погодила це рішення. Наразі підлітки можуть зробити укол у спеціальних центрах та у сімейних лікарів. Утім, вже восени кабінети вакцинації з'являться і в самих школах. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Від палацу до руїн на Прикарпатті, на межі зникнення садиби Рея. Відтоді, як її віддали у приватні руки, пам'ятка архітектури національного значення почала занепадати. Спочатку садибу розграбували мародери, а нині будівлю нищить природа. Чому власник закинув споруду та чи можна ще врятувати колись розкішну перлину архітектури? Жанна Дочак з'ясовувала. Садиба Рея в селі Приозерне – унікальна пам'ятка архітектури національного значення. Та знайти її непросто. Жодного вказівника чи, бодай, таблички при дорозі. Та й сама дорога нагадує танкодром. Позаду мене центральні ворота, в'їзд в палацовий комплекс. Щоправда, з дороги їх можете не побачити. Через суцільні зарості. Саме тут починається територія старовинної садиби. Колись це були гектари дендропарку, а нині – непролазні хащі. Десятки років – намертво зачинені й ворота. От і садиба Рея. Цей старовинний комплекс звели у 80-х роках 19-го століття як родинне гніздо польського графа Рея. Помпезна двоповерхова будівля в стилі віденського неоренесансу з баштами, чотириярусною вежею та величною в'їзною брамою вражала розкішю та красою архітектури. Нині ж у це важко повірити. Ми були тут минулого року, і відтоді практично нічого не змінилося. Хіба що в стелі появилися нові величезні діри. Зараз якраз на вулиці йде дощ, і будівлю з усіх боків заливає. Відтоді, як родовиті власники, що на початку Другої світової покинули маєток, чого тут тільки не було. І психлікарня, і навіть жіночий монастир. Та руйнуватися будівля почала 15 років тому, кажуть місцеві, коли держава передала її церковникам, а ті продали. Господаря маєтку селяни ніколи не бачили. З монастиря ще був палець, а тепер вже лишилася рухля. Туди хто хотів, йшов. Сторожам ніхто не платив, і того лишили, і тим все кінчили. І то вкрали, що хотів, то робив, розбиралися. Утім, незалежно від форми власності, за законом пам'ятки архітектури зобов'язані належним чином утримувати власники. А контролювати це має обласне управління культури. Тож проблемою садиби Рея зацікавилася прокуратура. Вона й подала позов до суду проти обласних чиновників. Просили зобов'язати відповідні органи вжити заходів щодо проведення науково-пошукових робіт, тобто фактично виготовлення проєкту щодо реставрації цього об'єкта, і щоб виступити замовником на проведення робіт щодо реставрації цього об'єкта. Суд прохання прокурорів задовільнив, та в обласному управлінні культури хочуть це рішення оскаржити. Мовляв, за законом вони не можуть виділяти гроші з обласного бюджету на реставрацію об'єктів приватної власності. Не погоджуються чиновники із формулюванням про свою бездіяльність. Мовляв, роками не могли зв'язатися з власницею. З нею контактів ми просто не мали фізично. І зобов'язанням невідкладно укласти охоронний договір на пам'ятку національного значення і забезпечити всі першочергові дії, щоб припинити руйнування пам'ятки. Утім, як розповіли ці ж обласні чиновники, один із українських благодійних фондів усе ж розшукав власницю садиби Рея і вже навіть зробив технічний паспорт архітектурної пам'ятки. Нині нібито виготовляють проєктно-кошторисну документацію та довіреність на проведення інших робіт. Жанна Дучак, Зіновій Автонас, подробиці, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. Справжній бебі-бум цього літа в харківському Фельдман-екопарку. Дитинчата народилися в лемурів, зебр, лани, ягуарів та капібар. Уперше в Україні саме тут на світ з'явився деревний дикообраз. Імена малятам за традицією дали відвідувачі. Усіх малюків бачила наша Світлана Шекера. Маленька Марфа ще боїться брати моркву з рук та не відходить від мами зебри. Іди бери. Іди сюди. Навіть до інших зебр вона тільки приглядається. Полюбляє яблука, моркву, має веселу вдачу. Ігріве, дуже ігріве. Ну, к рукам поки ще не підходить, побоюється. Ну, пригає весело, дуже. Полугодовому віці вона вже буде схожа на дорослу особу. Поповнення цього року і в лемурів. Маленькі смугастики ще тримаються мами та вже ласують шматочками фруктів. Характер у них покладистий. Ну, пугливий, поки пугливий, дуже любопитний. Вони дивляться на
маму, смотрят на маму и учатся, и кушают то, что мама кушает. А двох маленьких ягуарів самка тримає поки що подалі. І від людського ока, і від тата ягуара. Він саме їсть з іншою самкою. Та вже невдовзі до них доєднається і малеча. Родились здорові, хороші котята, повноцінні. От, мама їх викармлює. От, і поки тільки молоко, маму ми дополнительно даємо їй вітамін, даємо їй творог, молоко для увеличення лактації, щоб малыши ще більше окрепли. Малыши в даний момент вже ходять, відкрили глазки, от, мама їх виводить на прогулку на сонечко. А ця капібара вже вивела на прогулянку щойно народжених 6 малят. І вперше в Україні, саме у Фельман-екопарку, в родині деревних дикобразів Цицилія і Цилі народилася маленька ципа. Ім'я малечі дали відвідувачі екопарку. Його ще називають свинья Пімпла, і Джеральд Даррель в своїх книгах описував це як настоящего коміка серед животних. У нього дійсно така дуже потішна мордочка, кажеться, він похожий на клоуна. Бебі-бум у Фельман-екопарку уже не дивина. За 10 років тут з'явилися на світ більше як 9 тисяч дитинчат. Причому такі види, як орангутани, шпороносні черепахи, білолобі лемури і деревні дикобрази почали розмножуватися вперше в Україні. Это правильное движение по сохранению некоторых видов, которые просто исчезают в обычной природе. Также мы ведем большую работу с обменом. То есть лани идут в Одессу по специальной программе возвращения животных в естественную среду обитания. Львов мы договорились, передали в Кишинев, у них не было популяции львов. Мы передали в Одесский зоопарк, передали шпороносных черепах и так далее, и так далее. То есть мы работаем более 40 программами по всему миру. Працюють у мультикомплексі над поверненням диких тварин у природу. Так, найближчим часом лани, які народилися у Фельман-екопарку, відпустять на волю в дельті Дунаю. Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці телеканал Інтер, Харківська область. Який Кіпр на смак? Продовжуємо серію сюжетів про курортний відпочинок. І сьогодні наша журналістка Ірина Багалай покаже інший гірський Кіпр та поділиться порадами про те, де на мапі подорожей варто розставити позначки. Від палючого сонця навіть на самому півдні Кіпру є порятунок. Що вище в гори, то кристалевішим стає повітря, а морський курорт змінює подобу. Після пандемічної паузи туристична галузь Кіпру взялася розширювати пропозиції. Хочемо довести всім, що ми не тільки літній курорт, тобто не лише морський. Ми можемо приймати туристів цілий рік завдяки прямим рейсам. Знаємо, що українців вабить кіпрська кухня, і ми маємо бренд-лейбл. А це, по-вашому, спробуй Кіпр на смак, мандрівка по делікатеси. Справжній делікатес. І таке не знайдеш ніде більше. Це варення з дамаської троянди. Росте вона лише у горах Труодас, селі Агрос. Це варення роблять лише з дамаської троянди. Квіти на пелюсточки розбираємо, здуваємо пил, миємо і вже тоді тільки варимо. Воно не лише смачне, а й цілюще, очищає організм. Для Ніки це справа життя і наслідування традицій родини. Адже рецепт перейшов від прабабусі. Таємницю приготування тримає в секреті, проте завжди гостинно зустрічає туристів. Проводить екскурсію і показує процес. Так як люди тут жили бідно, то вони варили варення з усього, навіть часника та цибулі. А ось це варення з кавуна. Це кавун, це сама біла частина його шкірки. Це інжир, сіко. А це апельсин. Сотня видів варення – асортимент кіпріотської господині. Та найскладніше, каже Ніки, даються ласощі з зеленого волоського горіха. Треба передивитися кожен горішок, щоб шкірка не була жорсткою. Горіх має бути молодим, молочним. Тиждень вимачуємо плоди у воді, і коли вони почорніють, тоді варимо. Пелюстки такої троянди добрі ще й до виноробства та індустрії краси. Квітне троянда навесні, але нам ще пощастило побачити її. Та господарі запрошують туристів на дивочас. Це коли схили гір всіяні рожевим цвітом. Якщо хочете взяти участь у зборі врожаю, можете приїхати наступного року. Чекатимемо в травні. І в цей час всі жителі села стають до роботи ще до світання, доки роса не впала на квітку-годувальницю. Бо тільки не зійде сонце, троянда втрачає свої властивості. Отож, розпочинаємо працю о 5:30. І руками збираємо щодня по 50 тисяч троянд.
І цього ж дня робота на виробництві закипає, аби пелюстки не зіпсувалися. Креми, свічки, вино і навіть шоколад та олія – усе трояндове. Останнє – найдорожче, адже на її виробництво треба тонни пелюсток і жодних хімічних домішок. Справи родини, які передавали від покоління в покоління на сімейних фотографіях. Це така собі вулична галерея, аби і без перекладача гості могли зрозуміти історію Кіпру. Секрети ж майстрів у відкритому доступі. Двері завжди відчинені. На місцевих виноробнях можна придбати візитівку Кіпру. Вино – командарія. Солодке, але без цукру. Вино роблять із двох видів винограду – білий – цінестері і чорний – мавро. І воно солодке, бо виноград лишають в'янути під сонцем тиждень. А посмакувавши вином та надихавшись гірським повітрям, дорогою додому варто відвідати античні місця. Як-то Куріон, де можна навіть відчути себе богами, на честь яких тут зводили міста. І де тисячоліттями турботливо зберігають мозаїки та рештки храмів. І сьогодні можна виступити на сцені античного театру. Нічняка місячна, зоряна ясна, вийди хоч голки збирай. Ірина Баглаєва, Дим Ривун, подробиці з Кіпру, телеканал Інтер. Це всі новини на цю годину. Більше, як завжди, на нашому сайті подробності.ua. Я в прямому ефірі. Побачимося завтра. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.